Привіт, це фрілансер по життю. Хто, на вашу думку, крутіший? Flex або Grid? Насправді це питання не зовсім вірне і набагато корисніше буде з'ясувати для себе, в яких випадках краще застосувати Flex, а в яких Grid. Звісно ж, на практичних прикладах. Цим ми займемось. Буде дуже цікаво. Поїхали! Щоб краще зрозуміти, де використовувати Flex, а де Grid, швиденько нагадаю вам їх спільні риси, а саме головне – їх відмінності. Отже, що спільного у цих двох модулів? Вони обидва застосовуються для побудови структурних конструкцій сайту та його частин. Grid та Flex елементи, тобто безпосередні дочірні елементи Grid та Flex контейнера, змінюють свою сутність. А тепер увага, найголовніше. Grid та Flex мають в назві 4 літери. Зі спільними рисами розібрались, тепер поговоримо про відмінності. Модуль Flex повноцінно працює лише з однією основною лінією одночасно. За замовченням це горизонталь, тобто рядок. В той час як Grid одночасно працює і з рядками, і з колонками. При використанні Flex структура базується на фізичних HTML-елементах. Нема елементу, нема і структурної комірки. Grid вміє будувати структуру незалежно від HTML-елементів, тобто суто в CSS. Але при цьому, при необхідності, ця структура може змінюватись при зміні кількості HTML-елементів. Grid – це більший модуль, ніж Flex. Вміщує в себе більшу кількість CSS-властивостей, через що рахується, що він більш потужніший та складніший. Втім, Grid не може повністю замінити Flex. Давайте розглянемо все на практичних прикладах. Отже, почнемо з самого простого прикладу притискання футера до низу сторінки. В HTML в нас все дуже просто. Є оболонка wrapper і 3 теги – header, main та footer. Перед тим, як ми почнемо застосовувати модулі, нагадаю, що для того, щоб все спрацювало, для body і HTML нам необхідний параметр height 100%, а для оболонки wrapper min height 100%. Отже, як ми реалізовуємо необхідне за допомогою модуля Flex? Для початку display Flex, далі Flex Direction Column для того, щоб розвернути елементи. І звертаючись до тега main, ми дозволяємо йому збільшуватись за допомогою Flex Grow 1. Він фактично притискає з собою футер до низу сторінки. Що стосується модуля Grid, то нам достатньо додати Display Grid і також побудувати певну структуру рядків. А саме, хедер в нас автоматичної висоти, main вказаний 1FR, тобто ми дозволяємо йому збільшуватись і займати собою весь вільний простір. І футер також автоматичної висоти. На перший погляд, використання модуля Grid виглядає компактніше, але через те, що Grid будує структуру саме в CSS і не залежить від HTML-елементів, можуть виникати певні казуси. Наприклад, якщо раптом у нас в проєкті буде вимкнений хедер, ми отримаємо таку не дуже приємну ситуацію. В той же час, якщо ми використовуємо модуль Flex, то відсутність того ж самого хедер фактично ні на що не вплине. Це не означає, що тепер ми не можемо використовувати модуль Grid для вирішення цієї задачі, але це потребує додаткових рядків коду, яких саме ми подивимось у наступних прикладах. Наступний приклад демонструє конструкцію виводу елементів з довільним розміром, а саме з довільною шириною. В HTML в нас є Flex або Grid контейнер відповідно, і всередині Flex або Grid елементи з абсолютно довільним контентом. Для того, щоб реалізувати необхідну конструкцію за допомогою модуля Flex, додаємо Display Flex, а також відступи gap. В принципі, готово. Давайте спробуємо модулем Grid. Display Grid, відступи, і тепер нам треба змусити елементи вибудуватись в рядок. Для цього існує властивість Grid Autoflow зі значенням column. Також нам треба додати Justify Content Start для того, щоб прибити елементи до початку рядку. Тепер ми бачимо ідентичність. Але все це діло в нас зовсім не адаптивне і нам терміново треба виправляти ситуацію. В модулі Flex це реалізовується завдяки одному єдиному параметру Flex Wrap зі значенням wrap. І тепер елементи будуть перестрибувати на новий рядок кожен раз, коли не будуть помічені
поміщатись в контейнер. Для того, щоб реалізувати щось подібне за допомогою модуля Grid, нам треба прибрати Grid Autoflow Column, а також Justify Content Start, і спробувати побудувати так звану автоматичну перебудову конструкції за допомогою Grid Template Columns. Але скажу вам наперед, всі ці спроби не досягнуть ідентичності з варіацією Flex модуля. Зверніть увагу, все, чого мені вдалося досягнути, це автоматичну перебудову конструкції, але елементи не мають довільний розмір, тобто вони всі однакового розміру. І реалізувати щось подібне на Flex модуль мені не вдалося. Оскільки подібний вивід елементів з довільною шириною дуже поширене явище в макетах дизайну, давайте додатково розглянемо кілька варіантів центрування подібних елементів. Будемо використовувати властивість Justify Content, яка однаково працює як для Flex, так і для Grid контейнерів. Перше значення, перший варіант – це центр. Тобто ми відцентровуємо всі елементи всередині, в даному випадку Flex контейнера, і при адаптиві, при переході елементів на наступний рядок, вони теж дуже гарно будуть центруватись. І все б добре, але не завжди в макетах дизайну ми бачимо саме центрування. Іноді є потреба розмістити елементи ось подібним чином, коли вони, так би мовити, розтягнуті по Flex контейнеру. Для цього часто використовують Space Between. І ніби все добре, але при адаптиві, тобто при перебудові елементів, вони ось так от не дуже гарно опиняються на наступному рядку. Тому існує ще один, так би мовити, компромісний варіант, який називається Space Around. Це дійсно певний компроміс, тобто елементи не повністю розтягнуті по контейнеру, але при адаптиві вони більш гарно, гармонійно перебудовуються, що мені особисто подобається більше. Наступний приклад дуже цікавий. Це конструкція виводу псевдоелементу разом з текстом. Отже, в HTML в нас відповідно Flex або Grid контейнер і всередині якийсь текст. Почнемо з модуля Flex. Додаємо DisplayFlex, додаємо відступи gap, далі будуємо псевдоелемент before. Тут у нас є певне фонове зображення, і тепер нам треба задати розмір цього псевдоелементу. Оскільки він є одночасно і Flex елементом, то, скоріш за все, нам захочеться використати Flex Basis. Але одної ширини недостатньо, нам треба задати ще й висоту, але оскільки зображення в мене квадратне, я просто додаю aspect ratio 1/1, щоб ширина дорівнювала висоті. До речі, я обов'язково зніму або вже зняв окремий урок про цікаву властивість Aspect Ratio. Отже, після цих дій ми бачимо результат в браузері. І давайте спробуємо досягти чогось подібного за допомогою Grid модуля. І так, Display Grid, відступ gap, далі в нас є той самий before з тим самим фоновим зображенням, додаємо aspect ratio 1/1. І тепер, повертаючись в Grid контейнер, ми можемо побудувати конструкцію за допомогою Grid Template Columns, де вказуємо розмір, ширину псевдоелементу в 40 пікселів і текст, який ми дозволяємо розширюватись на весь вільний простір. І тепер, на перший погляд, ми бачимо ідентичність в браузері. Різниця лише в тому, що розміром псевдоелементу у випадку Grid модуля ми керуємо прямо тут, в процесі створення конструкції. У випадку з Flex модулем керування розміром псевдоелементу відбувається всередині самого псевдоелементу. Не дивлячись на те, що зараз візуально в браузері в нас конструкція однакова, є певні відмінності. Давайте спробуємо звузити екран. І ми бачимо, що у випадку Flex конструкції наш псевдоелемент втрачає ширину, тобто його ширина зменшується. Яким чином ми можемо це виправити? Нам необхідно додати властивість Flex Shrink зі значенням 0 для псевдоелементу. Тепер ця проблема вирішена.
Давайте подивимось ще варіанти, які можуть бути в цій конструкції, і заодно подивимось на можливі відмінності. Наприклад, у нас є задача, коли наш grid або flex елемент не мають займати всю ширину батьківського елементу, а мають займати ширину по контенту. Для цього я буду використовувати inline flex і inline grid відповідно. Ми вже бачимо різницю. У випадку grid-конструкції текст ми бачимо в один рядок, і це нормально, тому що, в принципі, тут ще є багато місця, куди текст може продовжуватись. У випадку з flex-конструкцією чомусь текст вже поламався, хоча місце ще є. Але і це можна виправити. Дивіться, для того, щоб прибрати цю проблему у модулі flex, нам треба поміняти flex basis на звичайний width. Додатково покажу вам, як в подібних випадках центрувати текст відносно псевдоелементу, але сам псевдоелемент відносно тексту не центрувати. Отже, для модуля flex, а саме для flex контейнера, додаємо align items center. Відповідно, той самий параметр align items center ми додаємо для grid контейнера. І бачимо, що текст відносно вищого псевдоелементу в нас відцентровано. Але в цьому варіанті, коли тексту стане більше, так, то сам псевдоелемент він центрується відносно цього тексту. І це не завжди гарна ідея. Для того, щоб цього не відбувалось, ми маємо додати для псевдоелементу у випадку модуля grid align self start, у випадку модуля flex align self flex start. І тепер в нас текст буде відцентровуватись відносно вищого елементу, але елемент не буде відцентровуватись відносно вищого тексту. Ну а ми рухаємося далі. В наступному прикладі розберемо дуже важливу ситуацію. Це конструкції виводу непостійних елементів різного розміру. Отже, в HTML в нас flex або grid контейнер, де всередині є зображення, а також оболонка з якимось тексту. Почнемо з модуля flex. І так, для flex контейнера display_flex та відступи. Далі я би хотів керувати розміром зображення. І тут нас чекає дуже важливий нюанс. Flex basis тут нам ніяк нічим не допоможе. У випадку, коли flex елемент це саме зображення, нам необхідно використовувати width, або inline size. Використовуємо width 120 пікселів, і тепер в нас все запрацювало. Також додатково додаємо flex grow для текстового flex елементу. Давайте спробуємо зробити щось подібне з допомогою grid, display grid відступ. Для самого зображення додаємо можливість адаптації, тобто max width 100%. І далі будуємо конструкцію за допомогою grid template columns, де в нас зображення 120 пікселів і текстовий блок 1FR, тобто займає всю можливу ширину об'єкта. Чудово, ніби результат в браузері у нас ідентичний. Але давайте подивимось на деякі розбіжності. По-перше, коли тексту в нас багато, тобто текстовий блок вищий, ніж зображення, у випадку flex-конструкції у нас виникає ось така проблема. Так? Тобто зображення розтягується. Це ми, звісно, можемо виправити. Для безпосередньо зображення додаємо align self flex start. І це відразу виправляє ситуацію. Давайте тепер розглянемо абсолютно нормальну ситуацію, коли раптом один з об'єктів, наприклад, зображення, зникає з нашого сайту. Почнемо з конструкції, яка побудована за допомогою модуля grid. Отже, зображення зникає, і ми отримуємо ось такий результат. Чому він виникає? Тому що це модуль grid, і конструкція тут побудована в CSS. Так? І не залежить від HTML елементів. І текстовий блок, він потрапив в комірку в 120 пікселів, яка була побудована для зображення. І ми отримали ось такий артефакт. Якщо ми спробуємо це саме зробити
конструкції з модулем Flex в нас ніякої проблеми не виникне. Також ми можемо подивитись, як в нас змінились ці конструкції за допомогою спеціальної підсвітки. Якщо ви зараз здивувались, як я це зробив, я вам покажу. Отже, інструменти для розробника в браузері Chrome викликаються за допомогою клавіші F12. І тут біля Flex або Grid контейнерів буде ось такі кнопки. Flex і Grid відповідно. Отже, якщо ми натискаємо на ці кнопки, в нас з'являється підсвітка. Ось така крутезна штука. Невже виходить так, що в даному випадку Flex кращий? Ну що ж, давайте спробуємо дати шанс Grid контейнеру і виправити ситуацію. Перше, спробуємо передбачити відсутність елементу прямо під час побудови конструкції. Спробуємо побудувати конструкцію наступним чином. Тобто комірка для зображення буде розміром автоматичним, ну і текстовий блок, який був 1FR. І тепер ми для самого зображення задамо певний розмір. Давайте тепер спробуємо видалити зображення. Як ми бачимо, ситуація значно краще. Єдина проблема, яка виникає, це зайвий геп, який в нас ось тут от лишився. Тобто ми ситуацію виправили, але все ж таки не до кінця. Давайте спробуємо ще один варіант. Тут повертаємо Max Width 100%, тут конструкцію прибираємо взагалі. І давайте побудуємо необхідну конструкцію тільки при наявності елемента. Як же ж зрозуміти, що елемент є? Для цього існує псевдоклас has. Ось цей варіант. Отже, ми звертаємося до Grid контейнера. Grid, далі пишемо has і в дужках пишемо клас зображення. Далі в фігурних дужках ми будуємо конструкцію, яку раніше будували безпосередньо в Grid контейнері. І бачимо результат. Тепер давайте спробуємо видалити зображення. Раз, зображення видаляється. Дивимось, ніякого додаткового гепу нема. Отже, за допомогою модуля Grid ми теж можемо будувати подібні конструкції виводу непостійних елементів різних розмірів, але для цього нам доведеться, так би мовити, робити додаткові дії. До речі, по псевдокласу has і подібним я обов'язково випущу окремий урок, а можливо, я вже це зробив. Наступний приклад, а саме конструкції виводу однакових елементів контенту, є вкрай поширеним явищем, тож тут зупинимось подовше. Отже, в HTML в нас Flex або Grid контейнери і всередині Flex або Grid елементи. І, як ви бачите, задача наша вивести їх саме в однаковому розмірі, якісно адаптувати. Отже, модуль Flex для Flex контейнера DisplayFlex Gap і відразу Flex Wrap для того, щоб зробити нашу конструкцію адаптивною. І переходимо до Flex елементів. І тут починаються перші нюанси. Дивіться, наша задача побудувати трьохколоночну систему. Тобто в одному рядку мають бути 3 однакових колонки. Так, на широких екранах, відповідно, при адаптиві ми будемо це діло змінювати. І для того, щоб побудувати 3 однакових колонки, нам, скоріш за все, захочеться задати Flex Basis 33,333 відсотків, так, щоб наші колоночки були гумові, і їх було 3, і вони були однакові. Але справа в тому, що подібне значення, подібний параметр разом з gap не працює. Так, тому що кожна з колонок займає третину, плюс ще маємо gap, і в результаті у Flex контейнер в нас влазить всього-навсього 2 колонки. Що робити? Ну, по-перше, звісно, можна спробувати підібрати відсоткове значення. 31,6 в мене вийшло, і ніби все як треба. Але не дуже. Так, ми бачимо, що при адаптиві в нас колоночки не збільшуються. Звісно, ми можемо дозволити їм збільшуватись за допомогою Flex Grow. Але і це не дуже вирішує нашу ситуацію, тому що, дивіться, колонки не адаптуються самі.
Так, звісно, ми можемо там писати якісь свої медіазапити і так далі. Тобто все це діло вирішується, але ми з вами знаходимося в пошуку кращого рішення. Отже, зараз ми бачимо ось таку проблему. Тож давайте спробуємо її вирішити. По-перше, замість відсоткових значень ми вкажемо FlexBasis з фіксованим значенням у пікселях. Звідки взялось 200 пікселів? Це значення, при якому, тобто коли колоночка в нас стане 200 пікселів шириною, я хочу, щоб конструкція перебудувалась з 3-колоночної на 2-колоночну і відповідно далі на 1-колоночну. Давайте спробуємо. І це вже супер працює. Додатково ми можемо задати FlexShrink 0 для того, щоб колонка точно не ставала менше, ніж 200 пікселів. На даному етапі давайте спробуємо побудувати щось подібне за допомогою модуля Grid. Отже, Display Grid, Gap, і почнемо з звичайної статичної конструкції за допомогою Grid Template Columns. Я вивожу Repeat 3, 1 FR. В результаті будується 3-колоночна конструкція, де кожна колонка однакового розміру. Відповідно, 4-та колонка вже знаходиться на наступному рядку. І все би добре, але ця конструкція зовсім не адаптивна, тому нам не підходить. І давайте розглянемо два варіанти саме адаптивних конструкцій. За допомогою того ж самого Grid Template Columns і Repeat я вивожу наступне. Замість конкретної кількості колонок я вивожу один з алгоритмів. Перший з них – Autofill. І далі я вивожу рамки розмірів колонки. Тобто з допомогою min-max мінімальна ширина колонки 200 пікселів, максимальна 1 FR. Максимальна, відповідно, що я дозволяю колонкам займати весь вільний простір. Так? А от мінімальна ширина вказується таким чином, що при досягненні колонки ось цієї мінімальної ширини йде перебудова конструкції. Але спочатку давайте більш детально розберемо, що ж це за алгоритм Autofill. Дивіться, цей алгоритм будує конструкцію незалежно від HTML-елементів, точніше, незалежно від їх наявності. Давайте я просто приберу кілька елементів, і ми побачимо, що колонки, вони не розтягуються, так? Вони не займають весь простір. Все рівно, незалежно від того, чи є HTML-елементи, чи нема, будується певна конструкція, а саме конструкція на 3 колонки в рядок. І ось коли колонка досягає ширини в 200 пікселів, вказано тут, іде автоматична перебудова. Чудово. Давайте розглянемо наступний алгоритм, який називається AutoFit. Значення тут ті самі, і результат ми бачимо той самий. Але давайте тепер спробуємо прибрати кілька HTML-елементів. І ми бачимо, що тепер HTML-елементи, тобто колонки, намагаються зайняти весь вільний простір. Чому? Тому що алгоритм AutoFit будує структуру так, що йде заповнення всього доступного місця. Постає питання, який ж алгоритм використовувати. Дивіться, у кожного з них є певні плюси-мінуси. Наприклад, якщо ми використовуємо алгоритм AutoFit, і він зараз сподобався вам більше, то зверніть увагу, що коли елемент в нас один, і всередині нього може бути, наприклад, якесь зображення, то подібна ширина може бути, не дуже вдалим рішенням. Більш вдалим варіантом саме для виводу подібних одинакових карток або іншого контенту буде алгоритм Autofill, який будує конструкцію в незалежності від наявності елементів. Саме час порівняти ці дві конструкції, побудовані Flex-модулем і Grid-модулем. Зверніть увагу, що в варіанті Flex, так, в нас є елемент, який збільшується і займає собою весь вільний простір, як ми вже казали, може викликати певні негативні наслідки, наприклад, такі.
Я наповнив наші комірки контентом, і ось ми бачимо елемент, який збільшується і виглядає все досить негарно. Давайте спробуємо це якось виправити. Дивіться, перше, що треба зробити, це спіймати точку, коли в нас іде перебудова конструкції. Ну, мова йде про конкретний випадок. Тобто це 680 пікселів приблизно, так? Ось, будуємо медіазапит, і для ширин екрану, які більше за 680 пікселів, я будую min-width 680, так? Я звертаюсь до Flex елементів і обмежую їм ширину max-width і ті відсотки, які я підібрав раніше, 31,6. Ще раз повторюю, це суто для конкретного випадку. Застосувавши подібне, ми побачимо, що тепер поведінка Flex конструкції така сама, як Grid конструкції. Оскільки ми вже наповнили нашу конструкцію контентом, то пропоную подивитись ще кілька дуже корисних практичних прикладів. Як ми бачимо, контент в наших колонках різний, тобто його кількість. І виглядає це не дуже. Давайте спробуємо притиснути посилання до низу цих елементів. Почнемо з модуля Flex. Звертаємось до Flex елемента і додаємо наступне. Display Flex, Flex Direction Column і Gap 10 пікселів. Далі звертаємося до текстового блоку, це клас FlexText, і дозволяємо йому збільшуватись. Чудово, в нас все вийшло. Давайте спробуємо зробити те саме для Grid модуля. Отже, звертаємось до Grid елементу і додаємо Display Grid, будуємо конструкцію Grid Template Rows, де авто – це зображення, 1FR – це в нас буде текст, і авто – це в нас буде посилання. Ну і додаємо, звісно, відступ. Ми щось подібне робили на першому прикладі і пам'ятаємо, які там були мінуси з наявністю, відсутністю контенту. Але ми на сьогоднішній момент вже знаємо, що існує такий псевдоклас has, за допомогою якого ми можемо будувати конструкцію певно тільки тоді, коли елемент існує. Рухаємось далі. Дивіться, висота першого рядка наших елементів одна, а висота другого рядка інша. Чому так відбувається? Тому що тут існує ось ця друга карточка, текста в якій більше, і відповідно в одному рядку елементи приймають ту ж саму висоту. Причому це стосується як Flex модуля, так і Grid модуля. Але тут існує суттєва різниця між цими модулями. Справа в тому, що оскільки Grid здатен керувати відразу і рядками, і колонками, ми можемо це діло виправити або допрацювати. Так? Як нам це зробити? Дивіться, йдемо в Grid контейнер і додаємо ось таку властивість Grid AutoRow 1FR. І все. Це робить так, що всі рядки будуть однакового розміру. Але зараз це варіант не найкращий. Чому? Тому що при адаптиві, коли в нас вже йде одна колонка, то об'єкти, вони все рівно однакової висоти. І створюються ось такі порожні місця, які нікому, в принципі, і не потрібні. Тому додавати Grid AutoRows краще по медіазапиту в той момент, коли наша структура переходить в одноколоночну систему, кожен елемент по висоті відповідно до кількості контенту, який в ньому знаходиться. Досягнути чогось подібного за допомогою модуля Flex, зберігаючи всю гнучкість, адаптивність і так далі, мені особисто не вдалося. Якщо ви знаєте, як це зробити, обов'язково напишіть в коментарях. А я зараз вам покажу ще одну дуже корисну фішку. Дивіться, давайте трішечки перебудуємо нашу структуру і зробимо так, що колоночки в нас будуть значно ширші, скажімо, 300 пікселів. Ну, в нас вийшла двохколоночна система, мова зараз не про це, а про те, що подібний Flex Basis не дуже влізе в маленькі екрани. Зверніть увагу, що тут в нас вже нема відступу, тобто ширина
колонки зараз занадто широка для певних екранів. Як це виправити? Тобто, звісно, ми можемо побудувати медіазапит, там змінити FlexBasis і так далі, але є кращий варіант за допомогою властивості min. Дивимось. Тобто, замість фіксованої 300 пікселів значення я пишу FlexBasis min і в дужках 300 пікселів або 100%. Як працює властивість min, що це таке взагалі, я обов'язково розкажу або вже розказав в окремому відео. Зараз лише додам, що ми вказуємо ширину колонки в 300 пікселів, але якщо 100%, тобто ширина батьківського елементу менша за 300 пікселів, то на маленьких екранах, на самих маленьких, в нас колонка стає вуща, ніж 300 пікселів. Ось такий крутий лайфхак. Причому для Grid модуля це працює так само. Дивіться, замість фіксованого значення я пишу ту саму структуру. І ми отримуємо ту саму гарну практику. На маленьких екранах всі наші Grid-елементи чудово поміщаються. Ну а ми рухаємось до наступного прикладу. Наступний приклад не менш цікавий та корисний. Це конструкції виводу контенту у шаховому порядку. Що це означає? Це означає, що, наприклад, в першому рядку в нас текст зліва, зображення справа, а вже в другому рядку зображення зліва, а текст справа. І так далі. В HTML для Flex і Grid все абсолютно ідентично. В мене є загальна обгортка всіх рядків, і далі кожен рядок побудований наступним чином. Ну, Flex або Grid контейнер, і всередині два Flex або Grid елемента. Один з текстом, інший з зображенням. Для початку побудуємо звичайну стандартну конструкцію за допомогою модуля Flex. І так, DisplayFlex, Gap і FlexWrap для майбутнього адаптиву. І перш за все варто зазначити, що вивід у шаховому порядку ми можемо побудувати де? Правильно, в HTML. Просто поміняти місцями текстовий блок і зображення. Ось таким чином. І ніби все як треба. Але такий вивід створює певні складності для бекенд-спеціаліста, який буде виводити цей контент з якоїсь бази даних. Також при адаптиві в нас виходить ось така нерозберіха. Тобто спочатку в нас текст, потім зображення, потім текст. Виглядає так собі. Тож ідею з виводом шахового порядку в HTML ми відразу відкидаємо. Що ми робимо натомість? Ну, по-перше, будуємо саму конструкцію на кшталт той, якою ми будували раніше. Тобто створюємо певну мінімальну ширину FlexBasis 250 пікселів, забороняємо зменшувати shrink і дозволяємо збільшуватись FlexGrow 1. Всі ці три властивості, нагадую, можна записати компактніше за допомогою властивості Flex. Звісно, робимо зображення адаптивними, і в принципі в нас все працює, адаптується і так далі. Готове для виводу у шаховому порядку. За допомогою модуля Flex це зробити вкрай легко. Дивіться, ми звертаємось до Flex контейнерів, так, які виводять кожен рядок. Пишемо NTH-child з алгоритмом even, тобто кожен другий. І застосовуємо суперсилу модуля Flex. Властивість Flex Direction з значенням row reverse. Зберігаємо і отримаємо потрібний нам шаховий порядок. Окрім того, що елементи виводяться так, як нам потрібно, при адаптиві зберігається весь порядок, тобто спочатку текст, потім зображення, текст, зображення, текст, зображення. Давайте спробуємо зробити щось подібне за допомогою грідів. Отже, DisplayGrid, Gap, і тут будуємо адаптивну структуру. Repeat, AutoFit, Min-Max, 251 FR. Це ми вже бачили в попередньому прикладі. Все супер адаптується, все класно. І тепер шаховий порядок. І тут вже не все так просто. Насправді нам треба, для того, щоб це побудувати, нам треба знову ж таки піймати точку, в якій іде
вже вивід в одну колонку, і ширше цієї точки, тобто min width 540, я будую медіазапит, зробити наступне. Звертаємось до grid контейнера, знову ж таки NTHChild event, звертаємось до першого елементу і робимо його в порядку другим, тобто order 1. А другий елемент робимо першим, order 0. Таким чином в нас виходить та сама структура, шаховий порядок. На мій погляд, модуль Flex тут більш вдалий. Наступний приклад більш складний і називається конструкція виводу елементів згідно певного паттерну. Тобто в нас ідуть два менших елемента, потім більший, потім знову більший, потім знову два менших, більших і так далі. Тобто працює певний цикл виводу більших елементів, певний паттерн. Що ж, в HTML нічого нового, Flex або Grid контейнер і просто набір Flex або Grid елементів. Все цікаве в CSS. Почнемо з модуля Flex. Display Flex, Flex Wrap, Gap 20 пікселів. Тепер звертаємося до Flex елементів. Flex Basis 200 – це будуть менші колонки. Дозволяємо збільшуватись, дозволяємо зменшуватись. І тепер нам треба побудувати певний алгоритм, певний паттерн звернення до певних елементів. В цьому нам допоможе NTHChild. Отже, звертаємось до Flex елементів. NTHChild кожна шоста починаючи з третьої, а також кожна шоста починаючи з четвертої. Для цих елементів ми робимо розмір більший, Flex Basis 360, і щоб їх виділити, я просто їх перефарбував. І ми отримуємо майже подібну нам структуру. Зверніть увагу на останній елемент, який, як у всіх елементів так побудованих Flex, він збільшується, займаючи весь простір. Давайте спробуємо зробити щось подібне з модулем Grid. Display Grid, Gap. І для того, щоб тут побудувати щось подібне, я будую 15 колонок. І тепер звичайні маленькі елементи дозволяю їм зайняти по 4 колонки. Так? А знову ж таки, більшим елементом, звертаючись за допомогою NTHChild, я їм дозволяю займати по 7 колонок. Так? І в результаті у мене виходить ось така структура. Але плюс в тому, що ми бачимо, що 10-й елемент, він такий самий, як і інші. Поки що Grid побудований якось краще. Але щодо адаптиву всієї цієї краси, дивіться, в варіанті побудованому модулем Flex за адаптив відповідає Flex Wrap, який в мене вже вказаний. І всі мої елементи будуть самостійно адаптуватись, в принципі, достатнього рівня, все нормально. Що стосується гріда, для того, щоб адаптувати ці елементи, мені треба фактично вручну міняти кількість комірок, які вони займають. Виглядає це приблизно так. На певній ширині екрану я змінюю і кількість загальних колонок, так, і кількість колонок, які займають маленькі елементи, і кількість колонок, які займають великі елементи, і так далі. У мене все це працює ось так. Далі йде ще один брейкпоінт, знов таки щось змінюється. Ну і в кінці я взагалі так знімаю всі колонки, щоб в мене була одноколоночна система. І ніби в даному випадку виглядає це дуже, так, дуже-не дуже порівняно з Flex Wrap. Але тут є все ж таки деякі переваги в цьому. Справа в тому, що такий підхід дозволяє нам дуже точно адаптувати всі ці елементи. Ми до пікселя можемо керувати поведінкою цих елементів і вказувати, що, коли, куди, так, і як воно буде виглядати, якого воно буде розміру.
тобто медіазапити дозволяють нам оцю точність. Також не забуваємо, що у випадку з використанням модуля Grid у нас є останній елемент, який не збільшується, на відміну від Flex елементу. Ми, звісно, можемо спробувати застосувати прийом, який ми застосовували в попередніх прикладах, обмежити ширину елементів, але, чесно кажучи, все рівно це не дає тої керованості, тої чіткості, так, які дає нам в даному випадку модуль Grid, але вимушено з дуже багатьма рядками коду. Ну що ж, різницю побачили. Рухаємося до наступного прикладу. Яке ж відео про Flex і Grid без прикладу конструкції виводу елементів у стилі масонрі? Що це за стиль такий? Це стиль виводу елементів, які абсолютно різного розміру по висоті. Ось таким чином і в нас якісь порожні місця тільки знизу. Тобто елементи складаються ось так щільно. І вашій увазі зараз приклади реалізації подібного за допомогою Flex і Grid. Різниця є вже в HTML. У випадку з Flex реалізацією, тобто окрім Flex контейнера і Flex елементів, мені потрібно ще додаткові обгортки для побудови ось цих трьох колонок. Тобто в мене тут додаткові елементи Flex Column, їх 3, і всередину вручну розміщені елементи. У випадку з Grid тут все так само, як в попередніх прикладах. Є тільки Grid контейнер і просто додані Grid елементи. Також для того, щоб показати різні розміри, я Flex і Grid елементам додав певні модифікатори: Middle, Big, Mega. Традиційно починаємо з модуля Flex. Display Flex, Flex Wrap, Gap. Далі переходимо до Flex елементів колонок. Flex Basis, так, мінімальна ширина, так звана Flex Grow, дозволяємо збільшуватись, і Shrink забороняємо зменшуватись. Тепер зробимо цей Flex елемент одночасно і Flex контейнером. Display Flex, Flex Direction Column, Gap і Justify Content, Flex Start. Чудово, але елементи в нас однакові, і давайте зімітуємо різний розмір, різну висоту цих елементів. Middle у нас буде min height 120, Big min height 170 і Mega min height 260. І в принципі ми побудували щось в стилі масонрі. Давайте подивимось, як воно адаптується. І тут ми бачимо проблемку. Так, тобто ми бачимо дірку, тому що Flex Column, так, ці елементи стали одна під одну, і не завжди це буде добре, в залежності від розміру елементів. Ця порожнина, вона порушує всю ідилію стиля масонрі. Але нічого більшого ми тут, на жаль, не змогли досягти. Що ж, спробуємо модуль Grid. Display Grid, Gap, Grid Template Column Repeat AutoFit Min-Max 200 пікселів 1 FR. Теж вже знайома нам конструкція. Будується трьохколоночна система з автоматичною перебудовою і так далі. Далі, дивіться, Grid Template Rows Masonry. Ця властивість, це значення поки що, на жаль, не підтримується, але в розробці і навіть працює в деяких браузерах з деякими налаштуваннями. І, в принципі, пройде час, і ми зможемо використовувати вивід стилю масонрі просто за допомогою ось цього параметру, за допомогою модуля Grid. Але наразі це нам ситуацію ніяк не вирішує. Що ж нам робити? По-перше, за допомогою Grid Auto Rows ми задаємо висоту рядка. Ця висота рядка впливає на те, як ми хочемо розмістити елементи якої висоти. Зараз все поясню. Дивіться, елементи з модифікацією middle я налаштовую так, що вони займають два рядка. Тобто 50 плюс 50 плюс gap, який ми вказали. Так? Такої висоти будуть ці елементи. Відповідно, big будуть займати 3 таких рядка. І мега будуть займати 4 таких рядка. І, в принципі, ми досягнули стилю масонрі. У нас є елементи різного розміру і так далі. Давайте подивимось на адаптив. Адаптив тут
кращий, ніж у Flex, так, нагадую, у Flex тут в нас якісь непонятні дірки. Тут нічого нема, тут все добре адаптується і гарно виглядає. Давайте спробуємо якось порівняти реалізації за допомогою модулем Flex і модулем Grid. Ну, у Flex є очевидна проблема. Це адаптація, так? І порівняно з модулем Grid, Flex тут програє. Але справа в тому, що у випадку з побудовою саме модулем Flex, розмір, тобі ж висота цих елементів формується контентом. Те, що я вказав тут, це просто імітація. А насправді, якщо б ми, наприклад, вставили в комірки якісь зображення, якесь вище, якесь нижче, це би і формувало тут розмір, висоту. У випадку з модулем Grid висота формується не контентом, а нашими налаштуваннями. Що ж, з практичних прикладів випливає, що Grid більше підходить для побудови сталих конструкцій, або конструкцій, які потребують керування відразу горизонталю та вертикалю. Також Grid добре себе проявив у побудові конструкції для виводу елементів з однаковим розміром. Flex більш гнучкий. Чудово підходить для виводу елементів з різними розмірами. А також, коли треба прив'язати структуру та поведінку до наявності самих елементів. Втім, звісно, усіх можливих практичних варіантів за одне відео не розібрати. Але розібравши найчастіші, кожен з вас зможе зробити свої висновки. І обов'язково поділіться ними в коментарях. Саме головне, ми маємо зрозуміти, що не варто влаштовувати змагання. Варто дуже добре знати всі теоретичні і практичні тонкощі кожного модуля для того, щоб влучно застосовувати той чи інший у відповідній ситуації. До речі, матеріали цього уроку ви зможете завантажити за посиланням в описі. Буду радий вашій вподобайці та підписці на канал. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.